Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Навчальні евакуації. На Сумщині відпрацьовують дії на випадок пожежі. Не лише смаколики. У День Святого Миколая діти володівали азами рятувальної справи. Святкуйте безпечно. Рятувальники нагадують основні вимоги влаштування новорічної ялинки. Безжальний вогонь. У поточному році на Сумщині в пожежах загинуло 63 людини. Основні причини таких випадків – небережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки. Як свідчить статистика, загибелі вогні зафіксовано майже у кожному районі та у обласному центрі. Останній трагічний випадок стався на Роменщині. У Пустовітівці увечері загорівся житловий будинок. Дерев'яними конструкціями полум'я швидко поширилося. На гасіння прибули рятувальники з райцентру та сільські вогнеборці. У будинку вони виявили тіло чоловіка. Загиблий – 59-річний господар оселі. Припустимо, причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Загалом, з початку року вогонь забрав життя 63 людей. Статистика вкрай тривожна, зважаючи на те, що за весь 2018-й в пожежах загинуло 55 людей. В області зафіксовано 6 пожеж, що спричинили загибель одразу 2 людей, а у Конотопі 26 лютого вогонь забрав життя одразу 3 людей. Рятувальники докладають усіх зусиль, щоб запобігти подальшим трагедіям. Спільно з представниками органів влади, соцпрацівниками та іншими службами здійснюють спільні рейди у житловому секторі. Проводять роз'яснювальну роботу серед населення, виступають у трудових колективах, разом з педагогами навчають дітей вимогам безпеки. Проте кожен житель Сумщини повинен усвідомити, що його безпека в першу чергу залежить саме від нього. Тому необхідно проявляти відповідальність у дотриманні правил пожежної безпеки та бути максимально обережним у поводженні з вогнем. У Сумах через небережність при палінні сталася пожежа в п'ятиповерхівці. Господарка квартири загинула. Її літнього батька врятували вогнеборці. Пізно ввечері на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в обласному центрі на вулиці Римського-Корсакова. Вогнеборці, які прибули на гасіння, встановили, що загоряння сталося у квартирі на третьому поверсі. Через сильне задимлення працювати довелось у захисних апаратах. Вогонь охопив меблі, речі домашнього вжитку, а також міжкімнатні двері. Одна із кімнат була повністю наповнена димом. Під час проведення розвідки в ній рятувальники виявили чоловіка 1954 року народження, який не міг самостійно покинути небезпечну зону. Тому його негайно вивели на вулицю, таким чином життя людини було врятоване. В кімнаті, де відбувалось горіння, було виявлено тіло жінки без ознак життя. Загиблою виявилася 40-річна власниця помешкання. За попередніми висновками фахівців, до таких фатальних наслідків призвела необережність при палінні. Небезпечні знахідки незалежно від пори року. Так можна сказати про вибухівку часів минулих війн, на яку натрапляють і взимку. Упродовж 2 тижнів грудня піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили на Сумщині 12 небезпечних відголосків Другої світової війни. Серед них артснаряди, мінометні міни, гранати і навіть авіабомба. Наголошуємо, для попередження нещасних випадків при виявленні предметів, схожих на боєприпаси, не намагайтесь їх вилучити самостійно. Не користуйтеся поблизу мобільним або радіозв'язком. Це може спровокувати вибух. Відійдіть на безпечну відстань, не менше 100 метрів, та повідомте про небезпечну знахідку на телефонну лінію 101. За дорученням уряду на Сумщині проходять позапланові перевірки закладів, установ та організацій з масовим перебуванням людей. Рятувальники не лише перевіряють протипожежний стан, а й проводять практичні відпрацювання на випадок виникнення пожеж на даних об'єктах. У разі надзвичайної події, яка може раптово статися, у тому числі і під час навчального процесу, важливе місце посідає правильно організована евакуація. У Охтирці ці навички відпрацьовували персонал та студенти коледжу Сумського національного аграрного університету. А місцеві вогнеборці тренувалися проводити рятувальні роботи та гасити пожежі на об'єктах з масовим перебуванням людей. Подібні навчання пройшли і на Серединобучині, де виникло умовне загоряння у гуртожитку Знобновгородського професійного аграрного ліцею.
Після основної частини тренувань фахівці продемонстрували учасникам правила застосування вогнегасників. Студенти та їх педагоги змогли закріпити побачене на практиці. У Лебедині найменші жителі міста вихованці дошкільних навчальних закладів разом з вихователями взяли участь у спеціальних тренінгах щодо евакуації із зони умовної небезпеки. У Конотопі учасниками пожежно-тактичних навчань стали майбутні медпрацівники. Умовне загоряння сталося в медичному училищі. На момент прибуття рятувальників студенти, викладачі та працівники вже були евакуйовані. Пожежно-тактичні навчання, вони досить доцільні на сьогоднішній час. І ми надіємося, що ніколи такого в нас не станеться, але ми повинні бути готові до цих надзвичайних ситуацій. За тактичним задумом, заблокованими у будівлі опинилося троє людей. Вогнеборці провели розвідку і у комп'ютерному класі на другому поверсі виявили потерпілих, яких евакуювали у безпечне місце. По завершенні навчань рятувальники поспілкувалися із студентами щодо основних правил безпеки життєдіяльності та провели майстер-класи щодо використання первинних засобів пожежогасіння. А ви цього року були слухняними? У Сумах працівники служби порятунку привітали вихованців дитячого будинку з Днем Святого Миколая. До обласного дитячого будинку імені Супруна завітали рятувальники разом з колегами, працівниками навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності та своїми помічниками, активістами руху «Школа безпеки». Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, час забав. Гості привітали дітей зі святом та розповіли їм про будні вогнеборців. У формі діалогу присутні розглянули основні правила, які допоможуть уникнути пожежі, у тому числі під час новорічних святкувань. Окремо фахівці зупинились на алгоритмі дій при виникненні надзвичайної події. Продовжилась акція демонстрацією спеціального спорядження. Пожежні рукави, сокири, бойовий одяг, дихальні апарати, гідравлічні ножиці та спеціальні повітряні подушки. Все це дітлахи могли потримати власноруч та дізнались, як його застосовують рятувальники під час приборкання різних надзвичайних подій. Ну і як же без подарунків у День Святого Миколая? Від працівників служби порятунку юні учасники акції отримали набори солодощів та фрукти. Завершилась зустріч фотографуванням на згадку. Розваги з салютами, феєрверками та іншими піротехнічними засобами небезпечні. І щорічно стають причиною травмувань різного ступеня тяжкості, а інколи призводять до інвалідності. Отже, щоб не стати жертвою піротехніки, а свято не завершилось лікарнею, треба дотримуватись вимог безпеки. Купувати піротехнічні вироби можна лише в спеціалізованих магазинах. При цьому обов'язкова наявність у продавців сертифікатів відповідності на даний вид продукції. Не забувайте звертати увагу на термін придатності і пошкодження товару. Не купуйте вироби сумнівного вигляду, які мають ушкодження або деформації корпуса. При застосуванні піротехнічних виробів неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки і вимог інструкції. Завжди майте при собі вогнегасник або ємність з водою, щоб бути готовими загасити будь-які несподіване загоряння або тліючі залишки феєрверків тощо. Наголошуємо, що забороняється використовувати піротехнічні вироби в приміщенні, на балконі та ближче, ніж 100 метрів від будь-яких будівель. І ні в якому разі не дозволяйте дітям купувати піротехніку, а тим більше її використовувати. Після того, як уже салютна установка відпрацювала, знов-таки не біжемо одразу до неї, а виждемо там 2-3 хвилини. Чим більше установка, тим краще більше почекати і не йти по завершенню її використання. Якщо так трапилося, що піротехнічна установка не спрацювала, таке також трапляється, незважаючи на всі сертифікати. Протягом 10 хвилин не рекомендується до неї підходити, так як може бути запізнене спрацювання цієї установки і, відповідно, може людина понести якісь там тілесні ушкодження. Нагадуємо, що у Сумах діє тимчасова заборона на використання салютів, феєрверків та інших піротехнічних засобів на вулицях, прибудинкових територіях, у приватних садибах та у громадських місцях. Також тимчасово заборонено використання піротехніки у Криловці, Конотопі, Липовій долині, Охтирці, Білопіллі, Ромнах та Великій Писарівці. За порушення цих вимог передбачена відповідальність згідно чинного законодавства. Відповідальність за дії неповнолітніх нестимуть їхні батьки або опікуни. Наближаються довгоочікувані новорічні свята. Щоб вони прийшли весело та без неприємностей,
і залишили по собі лише позитивні спогади, необхідно дотримуватись вимог особистої та колективної безпеки. Особливу увагу треба приділити пожежній безпеці ялинки. Встановлювати її треба на стійкій основі, подалі від опалювальних приладів та штор. Не розміщуйте ялинку у проходах біля виходів з приміщень. Не прикрашайте її ватою, папером та іншими легкозаймистими матеріалами. В квартирі, де встановлена ялинка, категорично забороняється використовувати бенгальські вогні. Мало хто знає, але температура іскр бенгальського вогня 1100 градусів. І навіть коли він відлітає, іскра градус знизується всього на 60 градусів. Хлопоками користуватися біля ялинок також категорично заборонено, тому що від хлопавки на 20-30 сантиметрів вистрілює полум'я. Освітлювати ялинку можна електричними гірляндами лише промислового виробництва. Не залишайте увімкнену ілюмінацію без нагляду. При виявленні несправностей негайно її вимкніть. Якщо сталося лихо і зайнялася пожежа, першочергово ви маєте її, якщо вона прикрашена гірляндою, вимкнути з електричної мережі, повалити напіл, накрити простирадлом, залити водою, піском. І бажано, щоб вдома був вогнегасник, загасити її з допомогою вогнегасника. Якщо це штучна ялинка, робимо все те ж саме, але не заливаємо водою. Я знову повторюю, що гасіння ялинки тільки в тому випадку, коли в вашому житті нічого не загрожує. Якщо у вас є хоч 1%, що в вашому життю є якась загроза, ви займаєтесь евакуацією себе, своїх дітей з квартири і чекаєте пожежних підрозділів, які вже кваліфіковано будуть займатися цим питанням. Не залишайте дітей без нагляду. Слідкуйте за їх поведінкою та роз'ясніть їм, до яких небезпечних наслідків можуть призвести пустощі з вогнем. Зберігайте сірники та запальнички у недоступних для малечі місцях та не дозволяйте їм бавитись з бенгальськими вогниками та іншими піротехнічними виробами. Рятувальники звертаються до громадян. Проявіть обачність та дотримуйтесь основних вимог безпеки життєдіяльності. Пам'ятайте, що лише неухильне виконання цих заходів забезпечить вам та вашій родині безпечні свята. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру. На базі виставки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Це наша остання зустріч у цьому році. Вітаючи з наступаючими Новим роком та Різдвом Христом, ми бажаємо всім родинного щастя, миру та злагоди. Нехай ваші рідні оселі обходить біда. Хай вам щастить. Бережіть себе. Зустрінемось у 2020 році.